Найбільш відомі і поширені пальчикові батарейки у своєму складі містять багато марганцю і цинку. Трохи в меншій кількості – деякі інші тяжкі метали та хімічні елементи, тому їх не можна викидати зі звичайними відходами. На них навіть є позначка, перекреслена типу урна, тому типу їх не можна викидати просто так. Їх важливо утилізовувати. На жаль, в Україні недостатньо місць, щоб правильно це зробити. Заводів з переробки небезпечних відходів у нашій країні немає. Якщо в Україні збирають такі небезпечні відходи, як батарейки, то їх відправляють, наскільки мені відомо, до Румунії, тому що там є безпосередньо завод з переробки саме батарейок. У Мукачеві такі коробочки встановлені у декількох закладах. Костянтин – працівник магазину, який долучився до проєкту «Батарейки не здавайтеся». Ми вирішили покласти коробочку для того, щоб люди правильно утилізовували батарейки. На нашому поколінні зараз це ніяк не скажеться, але років через 100-200 це буде дуже сильно сказуватися. І бажаніше правильно їх утилізовувати. Люди користуються, люди приносять навіть цілими пакетами акумулятори. Збирають дуже часто вдома, відкладають, потім як узнають, де можна утилізувати, приносять до нас. Окрім батарейок, у коробочку можна класти інші небезпечні відходи. Туди можна класти павербанки, можна класти, ну, відповідно, звичайні там пальчикові батарейки, можна батарейки-таблетки класти і також якісь акумулятори від гаджетів і ноутбуків. У даної організації також є цікава опція – збирати батарейки під'їздом. Можна не купувати таку коробку, а вибрати будь-яку ємність, наприклад, 6-літрову пляшку. Ця організація дає наліпку таку спеціальну, де буде зрозуміло прописано, що туди можна кидати, під'їзд збирає. І, в принципі, за їхньою статистикою, на рік одна квартира буде сплачувати до 100 гривень, в принципі, за всі утилізовані батарейки. Тобто це, в принципі, досить така маленька сума. Ми би хотіли закликати, в принципі, всіх людей просто об'єднуватися, знову ж таки, під'їздами, будинками. Еко-волонтери закликають громадян залучатися до ініціативи, адже лише свідомим поводженням з відходами нам вдасться вберегти довкілля.